Вітаю всіх гостях себе на каналі, всім, хто підписався на мій канал. Я дякую, хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Будемо разом з вами вирощувати фагероли ось цих прекрасних пташенят, які у нас вивелися. Не всі пташенята вивелися так чудесно і фантастично, як то буває і як то можливо. А що саме було не так, я обов'язково вам покажу, але не відео, а фото. Тому що я рахую, що на відео дивитися такі речі не дуже є приємним і не дуже, в общем, здорово. Так? Вивелися у нас тут фаверольки, я навіть їх не рахувала, якщо чесно. Бистренько при вас 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 фаверольки вивелися, одна з яких не має 5 пальчиків. Тобто таких красивеньких справжніх є 21. Ну, це ми ще будемо відбраковувати в майбутньому, коли відбиратимемо курочок та півників та формуватимемо батьківське стадо, адже можуть і не всі курчатка фаверольки бути щічками красивими та борідкою. Ну і, звичайно, відбракуються ті, які не мають 5 пальчиків. Спеціально не прибирала вам пеленочку, вам їм не прибирала пеленочку, для того, щоб ви могли побачити реальну картину після одної доби, як виглядає ця пеленка. Вона така зеленувата, такі клякси є різного забарвлення, так? Але тим не менше я їм насипала корм ось так на пеленочку і водичку самостійно, ось цю цілу поїлочку вони випили. Дала я їм туди на стол, ось ту поїлку, там менше, ніж пів літри. Дала чайну ложку вітаміну С та неповну чайну ложечку меду. Уже зараз я їм розведу ось цей препарат тримікозин і вже буду пропоювати ним. Ось. Яйце, яке було таке жижене, то там були не всмоктані органи всередину до курчати. Одне курча наклюнулось, провернулось, не вивелось. І два навіть не наклюнулось, так і завмерли. Тут у мене є малята, які на 2 дні старші від них. Ось такі жвавенькі вже обросли пір'ячком на крильцях. Планую їх об'єднати разом. Тут усі фаверольки мають 5 пальчиків, але погляньте, не всі мають борідку, бачите? Ось такий. Тому ось про що я вам говорю, що в майбутньому, коли формуватиму для них батьківське стадо, то обов'язково усіх їх відбракую. Ось так. Які не відповідають породі, підуть як мікс домашній, а які будуть відповідати породі, то всі підуть у материнське стадо. Так само вони п'ють зараз тримікозин, їдять корм. Тут вони корм щось не дуже хочуть їсти, їдять там. Не знаю, чудеса з ними якісь трапляються. А, вони собі знайшли, зараз вам покажу. Ось тут в куточку, бачите? Це їхнє любиме місце. Ось тут вони корм з'їдають. Ось. Ну, нічого. Таку поїлочку за добу вони не випивають. Чи випивають? А я прийшла, я їм поміняла водичку. От то вже склерозна. Випивають, випивають. Планую їх об'єднати з тими, що вивелися. Ось, і переселити їх у загальний курничок. Так, як? Хто дивиться мої відео давно, то вже міг здогадатися. Сьогодні 18-та доба інкубації бройлера РОС-708. І уже буду їх переводити зараз в інкубатор теплуша. І будемо очікувати вербових курчат бройлерських, тому що вони мають вивестися саме на вербну неділю. Ось такі-то справи. У мене як не на Пасху виводяться, так на вербну неділю. Я не дуже розраховую оцей саме, коли має бути вивід. Тому закладаю, коли виходить, і виводиться, коли виходить. Ну, будемо готувати їм усі
умови до свят для того, щоб у них все було окіш-покі. Так? Завтра буде субота, Бог поможе дочекати. І ми будемо вже організовувати їм доросле життя. А бройлерам будемо готувати брудер для того, щоб вони вже тут вигрівалися та підростали. Ось так я помила інкубатор після виведення пташеня, так як зранку був вивід ще фаверолей. Відкрили вентиляційне яйце і поставили його на прогрів для того, щоб випарувалася уся зайва волога. Наразі тут 90%. Тому, в принципі, зараз ще раз відкрию, повитираю його і закладу яйце. Я думаю, що волога буде якраз така, як потрібна для виведення. Ну, а саме яйце будемо вибирати вже з цього інкубатора. Ось на третій полиці у нас тут інкубується бройлер і інкубуються павлівські курчата. Ну, ми витягуємо тільки бройлерів. Просвітимо зараз їх разом і побачимо, скільки піде пташенят на вивід. Ось так, буду відкладати їх окремо в лоточок, але хочу подивитися, в якому вони є стані. Тому що ось, є, живе. Сам процес інкубації, так як це багатоступенева закладка, проводився разом з іншими курчатами і не мінявся режим інкубації для них спеціально ніяк, від слова зовсім. Тому ось, не видно вам, да? Ну тут вони вже рухаються. Не всі 30 штук, які я замовляла, будуть іти на вивід. Зараз поясню чому. Одне було велике, і під час перевороту вилетіло з цих ячеєк, розбилося. Два, так? Вже зараз, бачите, вони вже в повітряній камері. Наче два пташенятка, господи, що говорю? Наче два яйця. Вже зараз не згадаю. Ось, в повітряній камері вже. Але повітряна камера така цікава, мені цьогоріч попадається. Два яйця було розбитих вже на початку. Одне таке сильніше, а друге тріснуте. І я зараз вам... В общем, загальна кількість розбитих яєць була 3, і 4 було неопліт, а 3 червоне кільце. Ітого 10 яєць у мене відійшло. По факту мало би перейти на інкубацію, на вивід 20 яєць. Зараз я порахую, бо й сама толком не знаю, скільки там в мене є. Всі рухаються поки що, навіть чути писк, тому думаю, що будуть скоро вже виводитися. Ну, сьогодні 18-та доба. Так. Не знаю, як вам краще видно. Ну, ось такі-то справи. Вдалася мені інкубація багатоступеневої закладки, сподобалася. Там не агітую вас так проводити її, тому що вона теж має свої певні нюанси і певні клопоти. Так, це в мене павлові кури. Вони продовжують, загалом перевірю, так? Чи тут все окі, і продовжують інкубуватися. Будемо святкувати Петра і Павла цими курочками. Я думала, що це карликова порода кур, оці павлові. А вже що буде, то побачить. Так. Ну, яйце виглядає не як на карликові кури. Так, все добре. Можемо продовжити. Так, а тут у нас скільки штук? Перевіряємо. Так,
12, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 штук переходять на виведення. Ось так воно все виглядає. Режим інкубації для інкубування саме цих бройлерських яєць був точно такий самий, як і для інших курей, так як в мене це була спільна закладка. Але ймовірно, що якщо ви закладете повний інкубатор бройлерського яйця, тобто більше ніж ось тут наразі є 20 штук, то і у вас відрізнятиметься режим інкубації, що вчергове свідчить про те, що від кількості закладених яєць саме залежить режим інкубації. І він буде різний, абсолютно різний. А метод інкубації в мене один і той самий. Тобто методика інкубування яйця завжди одна і та сама. Наразі сьогодні 18-й день, то накльову ще немає. Я їх привітрюю до масового накльову яйця. Давайте все-таки я одягну датчик на яйце, щоб ми разом з вами вже бачили картину. І я її зніму вам на відео, щоб ви вчергове змогли подивитися і для себе вирішити, користуватися датчиком, не користуватися, потрібен він вам, чи він вам більше буде заважати. У цьому інкубаторі в мене є овосканер прикріплений уже, який кріпиться до яйця. При потребі, при повній загрузці я це роблю. А коли ось так по пару штук доходить до 18-ї доби, то я не бачу сенсу в цьому. Ось. Тому давайте прикріплю датчик. Ну ось, датчик на яйце прикріпила. Температура на яйці у нас 31,9. Уже можемо закривати інкубатор. Віконечка повитирала. Інкубатор повитирала. Вентиляційне яйце привідкрию наполовину. Ось. І розпочнемо очікувати вивід. У добрий час. Ну що ж, як ми можемо бачити, не все настільки гладко і настільки ідеально, як ми собі плануємо, очікуємо та сподіваємося, тому буває по-всякому, і інкубація на інкубацію не схожа. Не знаю причин тому всьому, чому так відбувається, тому одразу вам кажу, ну я не є ветлікар, я не є людина, яка на це вчилася, досліджувала та знає всі тонкощі. З чим зустрічаюся, з чим приходиться мені боротися, з чим приходиться мені мати справу, в тому я і орієнтуюся, але знову ж таки опираючись на власний досвід, а не на якісь наукові дослідження або наукові якісь знання. Тому такі то справи. Дякую всім Збройним силам України, які допомагають нам робити наші справи. Дякую всім вам, хто підписався на мій канал. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Буду рада дружбі з вами. Бажаю вам здійснення ваших задумів, мрій, сподівань, міцного-міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!